in. Да, ну короче, атаку на сіденьки проходять веселі. Останнім часом противник переміщається на свої, на нашій території, ну на своїх позиціях, туди-сюди проводить якісь маневри. І працює дуже плотно артилерія. Міномети, артилерія, танки, БМП-3, тяжке озброєння, гради летять. Летить. Зараз прямо російські війська відкрили вогонь в бік. Коли ми поверталися вже із позицій, відкрили вогонь і в бік українських військових. Я не знаю, з якого калібру, правда. Шуршить добре. Чотири рази він буде, мабуть, на четвертого дождався. Робимо підготовлену вогневу позицію для швидкої роботи, відстрілялися і втекли. Чи треба, то треба. Після того, як ми дали їм дуже добру по башні нас набили, то трошки змінилася ситуація. Вони зараз ведуть себе так скритніше. Працює дуже добре артилерія, тому що вона працює не з їхніх позицій, а працює дуже далеко. Бояться, це 100% бояться, тому що вони раніше могли собі дозволити більше, то зараз менше дозволяють, бояться. Тому я знаю, що нас чекає тільки успіх, другого не може бути. Ми їх будемо гнати. Ну, як я кажу хлопцям, я такий не проти, щоб вони тікали прямо зараз додому. Я би ще й би навіть зупровів би їх до кордону. А в іншому випадку, якщо вони цього не хочуть, то ми їх просто погонимо туди.